Центр національного спротиву отримав відомості, що білоруські силовики готуються провести так звані операції під чужим прапором в прикордонній зоні з Україною. Вони хочуть вдатися до провокацій, якими самі ж успішно завадять, з метою начебто показати китайським колегам свої можливості. З 8 по 19 липня на території Республіки Білорусь проходять перші спільні навчання сил спеціальних операцій Республіки Білорусь та військовослужбовців Народно-визвольної армії КНР. Навчання мають статус антитерористичних. Напередодні навчань та прибуття китайських підрозділів до Білорусі заступник начальника Генерального штабу ЗСРБ генерал-майор Володимир Купріянюк заявив про загрозу підготовки до проведення на території Білорусі збройних провокацій в умовах нарощення присутності підрозділів спеціального призначення, найманців і різноманітних добровольчих формувань у прикордонних районах. Ця заява начебто покликана підготувати інформаційне поле для проведення білоруською стороною власних провокацій, адже їй буде вкрай вигідно у контексті вступу Білорусі до Шанхайської організації співробітництва та перших спільних антитерористичних навчань з китайцями показати начебто спроможність власних органів безпеки до реагування на загрози. Відповідно, у планах у білоруських силовиків, цитую, успішно пресікти збройні провокації уздовж українсько-білоруського кордону, яких, звісно, що не буде, після чого здійснять спробу звинуватити Україну. Ну, як завжди, бачите, все у тих найгірших стилях російської пропаганди. Я ж нагадаю, раніше Центр національного спротиву повідомив про чергові докази роботи військово-промислового комплексу Білорусі на Кремль. ЦНС отримав доступ до пошти одного з білоруських інженерів ВПК, а з тим і докази того, що 558-й авіаційний ремонтний завод виконує капітальний ремонт та модифікацію російських гелікоптерів Мі-8 та Мі-17. Крім цього, завод у Барановичах спільно з росіянами розробляє легкий багатоцільовий літак. До того ж, білоруси планують довести вклад республіки у цьому проєкті до 50% від загального фінансування. Зауважимо, що попри пряму участь в російській агресії проти України, ключові працівники 558-го авторемонтного заводу користуються своїм білоруським громадянством для того, щоб вільно подорожувати Європою. Зокрема, ми маємо докази того, що головний інструктор 558-го АРЗ Ігор Євгенович Анцеферо у 2023 році виїжджав у Німеччину разом з дружиною Світланою Леонідівною Анцеферовою та старшою донькою Поліною Анцеферовою, щоб зустріти Новий рік у невеликому місті Герліц в Саксонії. Так, бачите, спершу вони беруть участь у кривавій війні Росії проти України, а потім собі їдуть кудись зустрічати Новий рік і навіть не відчувають докорів сумління. В принципі, окупанти та їхні прихвостні завжди ведуть себе однаково. Тим часом західні спецслужби розкрили розроблені Росією плани вбивств, підпалів та інших диверсій у Європі проти компаній і людей, пов'язаних із підтримкою українських військових, до яких увійшов і гендиректор збройного концерту «Райнметал» Армін Паппергер. Про це пише агенція Associated Press. Змови іноді передбачали вербування звичайних злочинців в інших країнах для здійснення нападів, сказав чиновник, який говорив на умовах анонімності. Одна з головних змов нещодавно викрита була спрямована на Арміна Паппергера, генерального директора оборонної компанії «Райнметал». Анонімне джерело відмовилося повідомити будь-які інші подробиці, адже раніше CNN повідомляло, начебто США поінформували Німеччину, чиї служби безпеки змогли захистити Паппергера та перешкодити змові. «Райнметал» є основним постачальником військової техніки та артилерійських снарядів для України, оскільки вона бореться з російськими військами. Минулого місяця компанія відкрила підприємство з технічного обслуговування та ремонту бронетехніки в Західній Україні, а також має намір розпочати виробництво всередині країни. Речниця Ради національної безпеки Білого дому Ендрієн Вотсон відмовилась коментувати ймовірну змову з метою вбити Паппергера, але сказала, посилення підривної кампанії Росії – це те, до чого ми ставимося надзвичайно серйозно і на чому ми зосереджуємося упродовж останніх кількох місяців.
Сполучені Штати обговорюють це питання з нашими союзниками по НАТО, і ми активно працюємо разом, щоб викрити та перервати цю діяльність, додала Вотсон. Ми також чітко заявили, що дії Росії не перешкодять союзникам продовжувати підтримувати Україну. Ні Рейнметал, ні уряд Німеччини не коментували в п'ятницю повідомлення про змову проти очільника підприємства. Міністерство внутрішніх справ не може коментувати окремі загрозливі ситуації, сказав прес-секретар Максиміліан Кал, але він додав, що в ширшому плані ми дуже серйозно сприймаємо зростаючу загрозу від російської агресії. Європейські чиновники, які цього тижня зібралися на саміт НАТО у Вашингтоні, говорили про ескалацію гібридних атак, у яких вони звинувачують Росію та її союзників. Це включає нещодавні підозрілі пожежі на промислових і комерційних об'єктах у Литві, Польщі, Великій Британії, Німеччині та інших країнах, а також звинувачення в тому, що Білорусь, яка є союзником Росії, відправляла велику кількість мігрантів з Близького Сходу та Північної Африки до кордонів Польщі, Латвії та інших країн, що входять до НАТО. Німеччина, я нагадаю, стала другим за величиною постачальником зброї в Україну після США. Речник Кремля Дмитрій Пісков заперечив повідомлення про план вбивства Паппергера. Все це знову подається у фейковому стилі, тому такі повідомлення не можна сприймати всерйоз, сказав він журналістам у п'ятницю. Тим часом міністр оборони США Ллойд Остін поспілкувався зі своїм російським колегою Андрієм Білоусовим у п'ятницю. Це був другий дзвінок менш ніж за місяць, і про це повідомила заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінгх. За її словами, дзвінок відбувався з ініціативи російського міністра оборони. У неї не було додаткових подробиць. Зокрема, вона не уточнила, чи говорили два лідери про звинувачення Росії у спробі замаху на високопосадовців західних оборонних фірм, які виробляють системи озброєнь для України. До підтверджених злочинів росіян переходимо далі. МАГАТЕ назвало Росію відповідальною за ракетний удар по дитячій лікарні «Охматдит». Про це повідомило Міністерство енергетики України. Рада керуючих МАГАТЕ засудила військовий удар, завданий 8 липня по дитячій лікарні у Києві. Організація ухвалила відповідну резолюцію на екстреному закритому засіданні, яке відбулося на прохання України. Рада також підтримала продовження зусиль МАГАТЕ з технічного співробітництва з Україною, включаючи надання подальшої допомоги «Охматдиту» та іншим подібним закладам, аби забезпечити безперервність надання медичних послуг і посилити заходи радіаційної безпеки та захисту. Крім того, закликала країн-учасниць до політичної та фінансової підтримки України, зокрема шляхом надання необхідного обладнання, пов'язаного з ядерною безпекою та захистом. Дякую Раді керуючих МАГАТЕ за рішучу реакцію на відверто терористичні дії нашого ворога. Країна-терорист показує усьому світу, що здатна з легкістю спрямувати свою зброю навіть не просто проти цивільного населення, а проти важкохворих дітей. Увесь світ це бачить. Крім того, така зухвала атака, яку було зроблено на лікарню «Охматдит», є неприпустимим порушенням основних принципів та цінностей МАГАТЕ, підриваючи основу міжнародної ядерної безпеки та захищеності. Національна дитяча спеціалізована лікарня «Охматдит» – це медичний заклад зі світовим ім'ям, у якому лікуються тяжкохворі діти, зокрема з онкологічними захворюваннями. У лікарні розміщено 27 джерел іонізуючого випромінювання. Я нагадаю, 8 липня Росія завдала терористичного удару по дитячій лікарні. СБУ кваліфікувала удар Російської Федерації по «Охматдиту» як воєнний злочин і відкрила кримінальне провадження. За попередніми даними слідчих Служби безпеки, для вогневого ураження медустанови окупанти застосували стратегічну крилату ракету Х-101. На місці трагедії знайшли відповідні докази, зокрема уламки корпуса задньої частини ракети Х-101 з серійним номером та частину руля цієї ж ракети. Ракетна атака російських військ на київські медичні заклади 8 липня забрала життя 6 медичних працівників. Про це поінформували у Міністерстві охорони здоров'я. Це лікарка-нефрологиня «Охматдиту». У момент удару евакуйовувала дітей, які перебували на діалізі в укриття. Їй вдалося врятувати життя маленьких пацієнтів, проте не власне. Влучання російської ракети в медзаклад «Адоніс» забрало життя ще 5 медиків. Це непоправні втрати для нашої країни. Росія цілить у дитячі шпиталі, сімейні клініки та забирає життя дітей, медиків, українців загалом.
Не лише загрози від Росії, а й від пекельного жару. Сильна та тривала хвиля спеки охопила Східну Європу, зокрема Україну, а також Балкани. Синоптики очікують, що протягом наступних 10 днів у цих регіонах буде побито сотні місячних та абсолютних температурних рекордів. Наразі температура повітря вище згаданих регіонів досягає та перевищує 40-42 градуси. Очікується, що максимальна температура упродовж наступних 7 днів перевищить 42-44 градуси, що на 12 градусів вище за середнє значення упродовж періоду 91-2020 років у багатьох районах Балкан, включаючи Грецію. Синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха в інтерв'ю 24 каналу також підтвердила, що на початку тижня спека в Україні ще більше посилиться. На півдні України буде найспекотніше, місцями надзвичайна спека по 40-41 градуси. Нарешті території країни буде плюс 35, плюс 39. Експертка додала, що така погода точно зберігатиметься до 17 липня. Я ж нагадаю, цього місяця Україну накрила надзвичайна спека. Температура б'є рекорди, подекуди вища, ніж за всю історію спостережень. У Миколаєві 10 липня зафіксували 40,5 градусів. За прогнозами синоптиків, сильна спека триватиме щонайменше до кінця наступного тижня. Далі температура дещо знизиться, але різкого похолодання не буде. У середмісті під прямими сонячними променями може сягати плюс 50 градусів і більше. Ця температура буде важкою для українців, тож себе слід додатково берегти. Коли тіло направляє кров до шкіри для охолодження, важливі органи, включаючи мозок, одержують менше кисню. Це може викликати легке запаморочення або навіть непритомність, оскільки мозок зазнає кисневого голодування. Втрата води через піт призводить до зневоднення, що своєю чергою збільшує навантаження на систему фільтрації організму, заважаючи нормальній роботі нирок та печінки. До того ж, зневоднення може підвищити проникність кишківник, що збільшує ризик проникнення бактерій та вірусів із ШКТ в кровотік. Це може стати причиною розвитку запальних процесів та інфекцій, здатних призвести до такого серйозного стану, як сепсис. Ось низка порад від 24 каналу «Як знизити ризики». Щоб уникнути перегріву у спеку, є наступні поради. Пити достатню кількість води. Важливо пити достатню кількість води упродовж дня, аби запобігти дегідрації. Носити легкий одяг, обирати світлі легкі тканини, які дозволяють шкірі дихати. Використовувати капелюх або парасольку – це допоможе захистити обличчя і голову від сонця. Уникати сонця всередині дня. Намагатися уникати тривалого перебування під сонячними променями з 10 ранку до 4 вечора. Використовувати крем для захисту від сонця. Наносити засоби з захистом від сонця з високим рівнем SPF, щоб запобігти сонячним опікам. Використовувати вентилятор або кондиціонер, якщо можливо, якщо вам дозволяє енергоситуація, то використовувати вентилятор або кондиціонер для охолодження приміщення. Уникати важких фізичних навантажень. У гарячу погоду краще уникати фізичних вправ, особливо у середині дня. І до пекельної спеки у наших сусідів-терористів переходимо далі. Щоправда, спричинена вона не погодою, а жаром від палаючої нафтобази. У Ростовській області Російської Федерації горить чергова нафтобаза. Вранці її атакували безпілотники. Очільник регіону бідкається, що горять резервуари в Цимлянську, жертв нібито немає. Міноборони Російської Федерації стверджує, що вночі українські безпілотники атакували 3 регіони – Ростовську, Білгородську та Курську області. Сумарно нібито збили 4 дрони. Про наслідки атаки відомство не повідомило. Як то кажуть, у росіян ранок вкотре почався не з Кохви, а от з каких-то як це називають російські пропагандисти. Просто влучили у об'єкт нафтобази, і для росіян, зрештою, це вже стає буденністю, тому що ледь чи не кожного дня дізнаємося такі новини, подекуди це сили оборони беруть на себе відповідальність за ці удари, а подекуди це невідомі добрі безпілотники, якась там хороша людина, знаєте, запустила дрони на важливі об'єкти нашого ворога.